Здравствуй. Смурфик. Треба якось привітати, чого? Ну кажи. Привіт. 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 Ну я тобі що чуєш? Це бітає лялька, що знаєш, то дзьорають за нітки. Давай розказуй, твій мінчак, то ж ти його робив. Да? Ну. А, ну ладно. Просидушку. Просидушку. Все, гри, готов. Так що, сидушка помінена, чохол обшитий по-нановому. Бачите, все тут чотко. Комбак від Мінська лідера. От такого моцика класного. Ну, знімем трохи. У мене він був, потім не був. Потім знову був, потім знову не був. Ні, вже нема. Ні, вже нема. Бардачки, то понятно, мінськовські. Це, коротше, лапка теж від Мінська. Вона складається, але вона заварена, бо якийсь чоловік його заварив. Часом не тоді, що заробила хаєм. Смурфик? Смурфик, ну. Ходи. Далі. Лампа, я не знаю чого, якось советського моцка, теж від Мінська. Ми тоді із Колі її міняли. Помніш, що друга була? Так, да, помню, тож я її там закручував. Ну, передня покришка трохи лисувата, на це внимання не обращайте, але вона ще буде ходити. Це ерунда. Чуєш ти? Приборка мінчака, обична. Да, я вам скажу, як гоні, що такого. О, бачите, навіть зараз їде. 140. Навіть зараз 140 їде. Пульти обичні, мінськовські. Я міняв, коротше, мені він ще ж замкнута електроніка, що? То поміняв тоді пульта, думав, все в пульті, але це не в пульті. Пульт тут стоїть такий, типу, не покрашений, трохи ушатаний. Мотору, що по мотору? По мотору, мотор перебраний, помінено, поршнява помінено і все перебратий. Кольця помінені, поршня. Ну чекай, ти бадзигон, що страху вже потеряв. Чекай. Позадня покришка, задня покришка, мінчовська, обична, нормальна, що походить. Мінськовська, дівся, бо зараз полетіть, це мінськ. Фонари, то фонар, коротше, лідера. Фонар, я не знаю, фонарі, фонарик. А світить? Ну, почти. Ну, почти, просто там проводка. Ну. А що по проводці? А по проводці, така, один розумний чоловік загубив ключа і в ній перемкнув, щоб він заводився просто. І тут треба десь... А який розумний чоловік? Я не знаю, чесно. Розумний. Ну, такий мінчак, коротше. Що тут? Це від Мінська чи ні, це під Яви, від Яви. О, Яловські цеп, то вони саме класні, ну. Вон, зніми там. Вон, чи не спав він? Да, спав, бо дурив би. Ну, бачите, як це гуляє, типа не підтягнутий. Ну, просто не підтягнутий, я ж підтягнутий. Трупа заварена, це ерунда. Лапка теж заварена, бо її пару раз ламали. Да, ми ще то відоси такого знімали, там, де був по катушці на Мінську. Ну, в Кусані, так. Той бадзигон знову мені пенделя дав. Що, мабуть, вже все я розказав, я особо тут нічого інтересного нема. Будемо знімати, як я буду кататися. Ну, ти бачиш на ето сиду на малого. Давай це теж не мілочик нема. Стоять! Стой, я сказав! Стой! Стой, бо... Пендель за пендель, все. Все, будемо знімати, як той чоловік. Отдаш спочатку мою шапку. Не порвав там нічого, не розривав хоч. Давай поставимо. Розтягнутий, ти треба їхати до натягнути. Чолодой маловик, ви скажете, що він... Що він не буде тут мешати, відео знімати і пенделі мені бити. Покажи, яка машина завтра ходить. О. Ну, то все файно. Зараз проїдемося. Ето одного він загубив, як по ягоди їздив. А як ти його загубив, ти мені скажеш? Я не знаю. Я поставив Іжовський потім, ну потім я і Мінцевський дійшов. Ну і від Мінська. Так, да, потім я переставив все одно їх. Ну. Мінчак файний, він діде. О,
Страшна сила. Ну, а зв'язочка на скільки задня? Я знаю. Мінськовська обична. Ну, тяговитий мінчак чи ні? Що там? Та таке, на скорості натяг, нормально. Так, да, на скорості він скоростний. У мене тяговитий, то він мене тягне. Точно? Точно. Не вірю. Чуй, на пацанчик. Що, синку? Це в кого то мінчак не тягне, га? Тебе. Ах ти. Ну, ладно, все, знімаємо, це просто шутки. Колян, знімай, далі проїдемося. Давай, їдь. Треба ту даму. Не на передачі, ні? Передачі. Ну то зніми з передачі, дай заводи. Ну бачи, як заводиться. Кого то мінчак не тягне, кажеш? То я газую ним. Знаєш, що не газуєш, ще без цього ніж ти. А ти чуєш? А я бачу, видержую, може стрибну? Ні, не буду. Ні, не стрибну. Це шутки, я не буду бачити. Ні. Шутки. Зараз буде Анатолій поза кадром, да? Так що, їдемо по селу газ ним. Яке селу? Ти що? Кримінал хочеш тут зараз заробити? Вирубай, туши. Туши? Туши. Вже рукою не закринеш, я втечу. Тебе ножки нема. Ні, ножка є. Ножка є, він просто її відкрутив. Да, мешала мені. Да, ми там знімемо, що подзйомчик зробимо. Правда, Толь? Може. Що може? Ну, якщо время буде. Документи є? Та є, вроді, які документи. А по документах покрасений. Красний? Красний, да. Може, червоний, ні? Красний. Та вовше вишневий. Вишневий. Просто трохи... Ні, я ж сказав, що у мене вишневий більше. У мене більш темніший. Так, і тебе вишньовий. То в мене як ввечері, то він дуже красивий. Ну так, я знаю. А так у день то таке. Ну. А білка мінськовська, кстати. Так. Да. Та вони такі. У мене з восхода буде. А в тебе з Мінська. Ну, Мінськ заводиться просто. Оса. А, ні, то є якась ножка? Ну, точно ножка, точно. Що то я сліпий, чи що? Ну, сліпенда. Ножка є, бачите. Та не трапить. Та вона ж не трапить. Так, він не зажав її. Ого, а що тут таке робилося? Миколаївич, а чого ти не під'їжджаєш? Під'їжджай. Чи не потягне? Та він потягне. Нервна система моя не потягне. Якщо він складеться. А, ні, складається москаль. То не він складеться, а ти. Чуй, ну, пацанчик. На своєму дурить будеш. Я люблю їздити елегантно. То що, скучно. Фари знімав, потуши. Я забув краник відкрити. Я бачу. Та ви трошечки троїли. Добре, ти цирки гнав тут. Я вже не знав, куди я, то в яку сторону з камерою втикати. Ну, а скажи, як глушиться, мінчак, скажеш? А? Скажи, як глушиться. А як його глушить? Як його глушить? Я не ставлю? А, то на передачу ставиш, не все. Ну, все, то трохи його. Ну, медленно. Ну. Не даєш газу, не все. Як в гараж заїжджаю, то так роблю. До машин гоп, але я заглушую. Ну. Все. Ну, трохи Анатолій цирки погнав дзісяй. Поправ трохи боку, праве не видно. Да? Да. О, ліве. Ліве, праве. Всі в тебе очі. Аби не ліве, правда.
Миколаїв, може рекламу яку зробимо? Рекламу? Ну, там 5 гривень. Ну, якщо не полінуються наші то глядачі. Да. Ти що того патика взяв? Що ти того патика взяв, а? Камуфляжовець. Ну, да, ну, якщо не полінуєтеся, подивіться рекламу, то будемо вельми вдячні. Ну, правда? Там телеграм пишіть, я там оставлю. Да. Там 5 гривень, да і все. Ну, на бензину. Ти що тут ходиш? Що ти? Ети патики рве да і рве. Ну, то все. То що закінчиш? Давай зрачка твого такої залізі. Кстати, він продається, правда, Толік? Да, він продається, якщо що, пишіть, продамо. Ну. А що ти в мене питаєш? То ж твій ім'я. Я не питаю, я до себе говорю. Чак. Що то є? Микола блатує на йому. Ну а як же ж, мене ж то не красивий. Тільки бак. Ну, в мене бак добрий. О, їй не, не пороб'ється. Що на лісник там робиш, а? Підсрачний тебе. Нас погані новості. Ну, погані. Відоси ми не встигли багато записати, бо така ідея недавно прийшла. І вже той футболіст поїде скоро в Чикагоні. Да, я поїду на учобу, коротше. І приїду десь через півмісяця чи через місяць. Але чекай, я тобі хочу сказати. Не дай Бог, не буде відео. Ото не дай Бог. Щоб ти показав людям, там де ти ніше купляєш. Рум-тура. А ти вже знімав рум-тур? Ну. Ну, то що ще один раз зніми. Тренувалка, як тебе підходить, то що відос у тренер скипать. Ході мене знімав. Да, я поняв, Коля, все буде. Ну то все, дивися, бо адрес мені скинеш, то я до тебе приїду. Да. Ну, там відоси буду старатися пиліть всякі, коротше. Ну, щоб там романи йти. Тільки недавно ідея прийшла знімати такі відоси. Да, тільки недавно. Буквально вчора.